Привіт! Мене звати Ігор. Я займаюся баскетболом 12 років, 6 з них займався професійно. Був капітаном команд вищої і першої ліги. Нещодавно ми вирішили створити команду, в якій може грати будь-хто з вас. Forget all the lies and the rumors. Haters mad cause I'm on their mind like a... В майбутньому ми плануємо подати заявку у бізнес-лігу, щоб змагатися з іншими компаніями. Якщо ти хочеш бути частиною команди і показати, що ти можеш на майданчику, звертайся до мене. Be the best musician that ever done it. I run it like Usain Bolt. I'm cold like I've been buried in the snow with my damn...